На озері Рапному урочисто ввели в експлуатацію гідравлічний підйомник для людей з обмеженими можливостями. Це сталося завдяки народному депутату України Олегу Недаві та його команді, які працювали над цим унікальним проєктом майже рік. Як виявилося, це совершенно непросто, вот этот подъемник, потому что среда агрессивная, это связано с людьми, с безопасностью людей. И ну, несколько организаций мы обращались, чтобы сделали, он же сертифицированный со всеми документами, с гарантиями, с безопасностью. То есть мы обращались для того, чтобы его сделать. Ми год підбирали обладнання і год підбирали матеріал. Підйомник встановлений на помості пляжу санаторію Слов'янський, де зараз лікуються майже 200 спинальників. Тепер завдяки новому обладнанню вони зможуть не тільки пройти курс лікування, але й поплавати в озері. Елементарна річ приїхати на цей курорт, не просто пролічитися, отримати процедуру, оздоровитися, а покупатися ще й в целебному озері. Можливості до цього такої у них не було. Тепер вона у них представилась, вони давно обращались з просьбами как бы к различным спонсорам и благодійним фондам. Ну, скажем так, не совсем были услышаны. И вот в прошлом году обратились, так сказать, к Недаві, он помог, услышал. Першим підйомник спробував слов'янець Артур Січкарьов. Чоловік дуже вдячний Олегу Недаві за те, що відтепер зануритись у воду зможуть навіть ті, хто не мав змоги зробити це протягом всього життя. Я рад дуже сильно, і всі раді, і я рад, і що я рад, за те, що я багато разів бачив, як мами стоять, вони приїжджають з дітьми, а в основному ДЦПшники. І мами ці приходять сюди, привозять на це сонце свого дитину, а спуститися ну, не представляють можливим це все. І тому как бы, мені от серце слягло тепер, що ці діти будуть, розумієте, радуватися в воді, а не грати будуть. Це, повірте мені, це для цих дітей незамінимо. Це одно, почти єдине в житті, що їх буде радувати. Тому, ну от, поплив, смотрите. Думаю, що не допустив до кінця, але я вже поплив. Присутні подякували народному депутату за вирішення давньої проблеми. Адже таке обладнання у санаторії чекали цілих 30 років. Щира величезна подяка. Ну, можна тільки 100 разів це говорити про цю подяку, тому що тепер буде можливість дійсно в будь-який час виїхати з санаторію, по цим доріжкам доїхати і побути в воді. Дякую нашому депутату Недаві Олегу Анатолійовичу за такий приємний подарунок. Цей об'єкт є ще одним кроком до удосконалення доступності міста Слов'янська. Місто Слов'янськ не дуже доступне місто, тому потрібно ще багато працювати. Люди з інвалідністю сподіваються, що інфраструктура Слов'янська буде і надалі становитися ще зручнішою та полегшуватиме їх життя.